Ця вулиця пролягає у центральному і Шевченківському районах Дніпра. Довжина її 800 метрів. Названа вона ім'ям видатного авіаконструктора. Якщо спробувати узагальнити життя авіаконструктора Ігоря Сікорського, то найчастішими будуть слова «вперше», «рекорд», «абсолютний рекорд». Ігор Сікорський тільки в Америці створив 17 типів базових літаків і 18 типів гелікоптерів. Це саме той випадок, коли геній і час зустрілися. Ігор Сікорський народився в родині професора кафедри неврології та психіатрії медичного факультету Київського університету. Батько Іван Сікорський завжди всіляко підтримував сина. З юних років він мріяв побудувати гелікоптер. І на подвір'ї батьківського маєтку він це зробив. Але ні перший його, ні другий гелікоптери не піднялись в небо. Справа в тому, що на той час просто не існувало двигуна необхідної потужності. І тоді він вирішив переключитися на літаки. За словами Світлани Івлевої, проекти літаків Ігоря Сікорського були настільки вдалими, що йому довелося кинути навчання у Київському політехнічному інституті і зосередитися на роботі. Так він створив низку багатомоторних літаків. І найбільший на той час літак – Ілля Муромець, який встановив декілька рекордів і був визнаний найкращим літаком Першої світової війни. В 1918 році Ігор Сікорський не прийняв більшовицький режим, емігрував спочатку у Францію, потім в Америку. І от саме в Америці його геній показав себе на повну силу. Хоча свій перший літак вони збирали запчастини на автомобільному звалищі, але він був настільки успішний, що ім'я Сікорського стало зразу відомо в ділових колах. Потім ще 4 літаки і авіабудівничий завод. Пізніше, майже за 30 років, була друга спроба Ігоря Сікорського повернутися до вертольотобудування, яка стала успішною. Його машини досі мають найвищу гарантію польотів, кажуть фахівці. На них досі літають віп-персони Великобританії та Америки. Сікорський, озброєний величезним досвідом і потужними двигунами, вирішив повернутися до своєї дитячої мрії і почав створювати гелікоптери. Його гелікоптери були взяті на озброєння армії США. На його гелікоптерах до сьогодні літають президенти Америки і королівська родина Великобританії. Небо його вабило не тільки як інженера, авіатора і конструктора, і як духовну людину. Він писав релігійно-філософські твори. Його найвідомішим твором є «Послання молитви Божої», яка присвячена аналізу молитви «Отче наш». На честь видатного авіаконструктора міську артерію перейменували у 2016 році. Попередня назва – вулиця Тельмана. Ернст Тельман – це лідер німецьких комуністів, один з найголовніших опонентів Адольфа Гітлера. Після провокації з підпалом Рейхстагу він був заарештований і за особистою вказівкою Гітлера і Гіммлера розстріляний у Бухенвальді. Науковці закликають свідомо ставитися до назв топонімів Дніпра і позбуватися радянських маркерів у назвах локацій регіону. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.